Децентралізація – це передача значних повноважень та бюджетів від державних органів органам місцевого самоврядування. Це процес неминучий, хоча наразі й добровільний. Ну, чула, що в других районах є. Я на все дивлюся позитивно, дивлюся, коли людині, якщо наслідки будуть позитивні. Об'єднання все дає більші можливості, більший розвиток, більший. Бо що там, сільські ради є, які там 2000 дворів, 1000 з чим-то, а так вже, я думаю, великими громадами найбільше можна щось досягнути. У Хусті децентралізаційні процеси стартували ще у 2015 році. Втім, процес загальмував, адже потрібен насамперед перспективний план та конкретні дії. У міській раді кажуть, до діалогу готові. То рано чи пізно ми повинні об'єднуватися, бо це свідчить і серйозна практика європейських держав. Якщо брати Польщу, вона пройшла це, і спілкуючись зі своїми колегами з Польщі, з містами-побратимами, ми їх маємо три, ми часто ці теми піднімаємо, і вони дійсно переконливо цифрами показують, що йде більше дохідної частини в бюджет об'єднаних громад, і це треба робити. До слова, у червні 2015-го Хустаки звернувся до 13 навколишніх населених пунктів з пропозицією об'єднання територіальних громад в ОТГ з центром у місті Хуст. Зокрема, листи були направлені у Вишково, Данилово, Кошелево, Криву, Ізу, Боронєво, Валятино, Копашнево, Нижнє Селище, Крайниково, Рокосово, Сокирницю та Олександрівку. 2015 року, в 17-му році ми продублювали ці листи нашим колегам. Поки що ми жодної громади на сьогоднішній день не отримали відповіді, ні позитивної, ні негативної. Поза як не було конкретних відповідей, не відбулося й громадських слухань. А на рахунок того, з ким би Хусто об'єднатися територіально, то хустяни цілком розділяють думку керівництва міста. Я думаю, що ці самі ближайші – Іза, Кошельово, Сокирниця, тут близько, Велятино. Ці, що найбільше підходять. Ці, що знаходяться найближче до міста Хуст. Це такі Кириші, Чертеж, Крива, можливо. Іза, не знаю. Хоча вона теж, здається, близько знаходиться. Ми навідалися й одне з сіл, якому Хуська міська рада надіслала лист про позицію у Валятино. Село від районного центру знаходиться зовсім недалеко – 10 хвилин їзди, і ви вже у мальовничому туристичному куточку Хущини, яке цілком може саме на себе заробити. Оскільки гроші не залишаються у громаді, то тут за реформи і, зокрема, не проти об'єднання. Як на мене, це хороший процес децентралізації, і для громади воно дає велику можливість у розвитку, в першу чергу, соціально-економічного населеного пункту. І даємо більше можливості для фінансування великих проєктів, які могли вже роками стояти або розпочатими, або взагалі не розпочатими. Тобто, на мій погляд, децентралізація дійсно це розвиток українського села, це розвиток населених пунктів. Але, на жаль, у нас є дуже багато мінусів, які зустрічаються на процесі прийняття рішення. Сільський голова підтвердила, що запрошення об'єднатися від Хуста дійсно було у 2015 році. Тоді це питання виносили на розгляд сесії сільради і виконувала обов'язки сільського голови інша людина. Про добровільне об'єднання територіальних громад взяти до відома. Це було рішення депутатів 6-го скликання. При скликанні 7-му такого запрошення не надходило, на жаль, до Велятинської сільської ради від жодної громади. Відтак, Велятино торік стало ініціатором продовження тутешніх децентралізаційних процесів. Так, звернулося до 6 громад як Хуського, так і Виноградівського районів, аби ті взяли участь в обговоренні створення ОТГ. Таке запрошення ми надіслали до Хуської міської ради за рішенням виконкому 11 липня 2017 року і до Вишківської селищної ради, Криївської сільської ради. Так само надіслали до 3 громад – Чернянської, Хижанської та Новоселицької, сусіднього Виноградівського району. Це було бажання як членів виконкому, так і депутатів. Відповідь надійшла тільки від Вишківської селищної ради. Однак це було схоже більше на відписку, аніж конкретне «так» або «ні». Ми не пропонували жодного центру. Ми пропонували всім громадам вступити в процес обговорення. Чи можливо в нас об'єднання? Прорахувати бюджети, прорахувати, звичайно, адміністративний центр. Ну, так як Велятино розташоване географічно на межі Вишківської селищної ради та Хуської міської ради, ми не маємо більше сусідів, які б поєднувалися в нас дорожнім полотном, то ми не визначали центр
Ми розуміємо, що центром може бути або міська рада Хустська, або Вишківська селищна рада, що Влятино має доєднатися до якоїсь громади. Восени 2017 року на громадських зборах йшла мова і про децентралізацію. Місцевих проінформували про стан справ у цьому питанні. Чули про об'єднання громад, проводилися в нас різні зібрання, в будинку культури, наради проводили, в сільській раді різні зібрання проводять. Слухаючи з розповіді, з досвіду інших, то на краще, як воно там буде, побачимо. Крім того, представники сільради та громадськості у попередні роки навідувалися у вже об'єднані громади, як Закарпаття, так і за його меж. Тож порівняти є з чим. Ну, в першу чергу, це Вільховецька громада. Минулого року ми відвідали цю громаду, провели там цілий день. Спілкувалися як із керівництвом, так і з простим населенням, які є позитивні зміни, і бачили, реально бачили ці позитивні зміни при об'єднанні громад. З'їздили ми у сусідню область, Івано-Франківщину, на Коломийщину, відвідали Печеніську об'єднану громаду, побували в них, так само з керівництвом спілкувалися, проїхалися декількома населеними пунктами, відвідали заклади як освіти, так і охорони здоров'я, заклади культури, так само спілкувалися і з громадянами цих населених пунктів. І видно, що більше позитиву, ніж негативу. З позитивною динамікою у цьому питанні погоджується і Хустський міський голова, адже часто спілкується з головами вже діючих в області ОТГ. Спілкуючись з керівником територіальної громади, з Іваном Ковачем, ну, він мені чітко, аргументовано доводить, що об'єднання – це дуже добре, це ще плюс. Плюс-мінус до 30% дохідної частини збільшується бюджет, що можна зробити дуже позитивні реальні кроки в соціально-економічному розвитку об'єднаних громад. Тому я готовий до цієї розмови, я готовий до об'єднання. Якщо є бажання моїх, так би мовити, колег, ми готові розглядати ці питання. Так, при створенні ОТГ геть інший перерозподіл коштів чекає на громаду. І ті кошти, які вона собі заробила, залишаються у неї. І вона сама собі газдує та спрямовує їх на свої першочергові потреби. А не чекає вказівки зверху чи так званих подачок. Ми ж бачимо, скільки ми ПДФО сплачуємо. Ми минулого року 3 мільйони 600 із села направили в інші, у три адміністрації. Хустська, Закарпатська і місто Київ. 60% залишається в районі, 25% – Ужгород і 15% – у Київ. На жодна копійка з цих 3 мільйони 600 не залишилося. Крім того, дуже важливе при об'єднанні – дотримання всіх обіцянок з боку Києва. Тож наразі у Хусті та районі тривають дискусії щодо реформи децентралізації. На території району наразі нема жодної об'єднаної громади.